За дорученням Офісу Президента та голови адміністрації пана Поголяйка всі завдання виконані, які були перед нами поставлені, працюємо для перемоги. Вже завтра парубки з Волині. Інші вантажики будуть доклані також. Дуже вам дякую. Славні парубки з Волині, сильний піт стіка по спині, та тремтять їх воріженьки, як летять ці козаченьки. Допомагає допомога, ми шуруємо. У Луцьку виросли хлопаки, дужі хвацькі розбишаки. І як настав тяжкий той час, кожен свій дістав запас. Спакувавши рюкзаки, на схід пішли як чумаки. Узяли в руки автомат, бо ненько захистить солдат. Славні парубки з Волині. Славні парубки з Волині, всі дівки стоять у слині з привідкритими ротами, і як хлопи махнуть крилами. Як вернулися додому, кожен зрозумів свідомо, замішані вони як тісто, нема життя у них нарізно. Попорізно все, мов пісок, тут хлопці п'ять і мужичок, зібрались в домі фахівця, щоб разом бути до кінця. Славні парубки з Волині. Славні парубки з Волині, горе тій слабкій дівчині, що побачивши їх штопор, враз покине свого хлопа. Отак вони в одному возі, помалу ходять по дорозі. Як візьме вішки хтось у руки, всі ніби лебідь, рак і щук. Летять, кричать, плюють, стрибають, дубля собі не відбивають. ПТСР у всіх біда, немов із селезня вода. Славні парубки з Волині.